Крім підсумкової роботи з комісіями, що приймали громадян, керівник області відвідав деякі господарства району та провів кілька зустрічей. Голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир зустрівся сьогодні з ветеранами Збройних сил та МВС з Новоушицького району, щоб довідатися про їхні проблеми. Майор міліції у відставці пан Маріяш скаржився, що під час служби жодного разу не був у галузевих санаторіях на морському узбережжі і цікавився, чи хоча б на пенсії вдасться отримати путівку на відпочинок. Відставник зі ставчан обурювався, що в селі як не було, так і немає нормальної дороги. Літній колишній офіцер справедливо незадоволений, що селищем не курсує автобус. І запитував він про пільгове забезпечення автотранспортом та виплату компенсації за нього. Молоді роками пенсіонери-відставники не звикли бідкатися, проте мали запитання про працевлаштування, особливо ж у сільській місцевості. Голова обласної державної адміністрації, вислухавши кожного, обіцяв посприяти вирішенню проблем військових і правоохоронців у минулому, а такі зустрічі проводити частіше.